До нашого ефіру зараз долучається Михайло Федоров, віце-прем'єр-міністр, міністр цифрової трансформації України. Пане Михайло, я вас вітаю, слава Україні! Вітаю, героям слава! Пане Михайло, от ми бачимо, що програма ЄППО працює доволі вдало, вже вдалося збити навіть одну ворожу ракету завдяки небайдужим українцям. А от взагалі, наскільки часто українці звертаються до цього застосунку і передають дані про літо ракет? Да, ну застосунок досить популярний, тому що для нас всіх це актуальне питання ворожі ракети. І наскільки я знаю, близько вже 300 тисяч людей встановили застосунок. І як ми з вами тільки що чули, майже 200 тисяч користувачів Android вже відправили якусь інформацію про пересування ракет або дронів. І як було зазначено, авторизація відбувається через застосунок Дія. Це дає можливість отримувати якісну інформацію, тобто якісь там російські агенти або люди, які хочуть якось неякісну інформацію відправити, це не вийде і завдяки авторизації через Дію. Тобто спамити не получиться? Спамити не получиться, да. Тільки перевірена інформація. Пане Михайло... Да, за подібним алгоритмом також працює і ворог. Тобто ми вже майже 400 тисяч повідомлень отримали з тимчасово окупованих територій про пересування ворожої техніки і скупчення окупантів, і також авторизація через Дію можна відправити. Тому ви бачите, як технології зараз допомагають нам бути точнішими та влучнішими. А, до речі, розкажіть, будь ласка, детальніше про цю програму. Скільки там звертаються людей, щоб повідомляти про пересування ворога? Да, ну, майже 400 тисяч вже отримали повідомлень. І це і техніка, і скупчення окупантів. І, тобто вони під прицілом знаходяться на тимчасово на окупованих територіях завдяки українцям, які використовують технології. Українці використовують і дрони, до речі, от армія їх збільшується, 11 нових потужних комплексів безпілотників отримали днями Збройні сили України. А скільки от взагалі дронів за цей час вдалося купити завдяки проєкту? Да, завдяки армії дронів вдалося вже закупити 1033 дрони БПЛА різного класу, які літають і на кілька кілометрів, і до 100 кілометрів. І це що їм потрібно, в який термін. І наше завдання є якраз забезпечити БПЛА, які використовують країни НАТО. Тобто останні, наприклад, 11 комплексів, які закупили через армію дронів United-24, це Puma, так звані БПЛА, які використовують багато країн НАТО, які можуть долітати на 60 кілометрів в тил ворога і якісно передавати інформацію. Тому що вони піднімаються на висоту 3000 кілометрів, уявіть собі. І їх майже неможливо там і РЕБом, ну, засобами радіоелектронної боротьби, і якимись іншими засобами вразити. А чи готові наші фахівці працювати з такими дронами? І чи довго вчитися, щоб працювати з ними? Да, у нас є окремий напрямок розвитку проєкту «Армія дронів». Це якраз підтримка шкіл, які навчають, як використовувати БПЛА. Вже там майже 20 шкіл ми підтримуємо, сплачуємо за військових, які там навчаються, допомагаємо також завдяки донаторам з усього світу. І насправді у нас зараз компетенція наших Збройних сил, вона дуже там різко зростає кожного дня, тому що і школи навчають, і всередині є внутрішні школи, які навчають використовувати ці БПЛА. І на сьогодні ми маємо таку кількість пілотів, які вміють використовувати дрони БПЛА в країн НАТО і українського виробництва, що дозволяє нам отримувати конкурентну перевагу на полі бою. Тобто наша артилерія, вона стає більш влучнішою завдяки якісній розвідці, а наші ударні БПЛА зараз просто знищують броньовану техніку на полі бою кожної години, кожної хвилини. Пане Михайло, українці теж почали вже розробляти свої дрони. Чи підтримуєте вітчизняних виробників? Яким чином? Звичайно, ми взагалі віримо в те, що сфера розвитку БПЛА і взагалі технології військової тематиці – це майбутнє розвитку цифрової економіки України.
Тобто ми постійно на полігоні збираємо українських розробників, дивимося продукти, збираємо і потенційних інвесторів, і Міністерство оборони, і Збройні сили. Дивимося на ці продукти. Після останнього такого кілька місяців випробовування українських продуктів, ми зараз контрактуємо 4 виробника, які не були на публічних радарах, скажімо, а зараз отримують контракти на кілька тисяч БПЛА щомісяця. І це будуть дрони-камікадзе, які літають там до 10 кілометрів з великою швидкістю. І тобто ми системно допомагаємо, акселеруємо в режимі реального часу українських розробників, щоб вони мали можливість розвиватися. І велику роботу в цьому напрямку робить Міністерство оборони. В них є системна комунікація з розробниками. Тобто, поки ми контрактуємо все, що є в світі, і те, що використовують країни НАТО, для того, щоб швидко отримати результат на полі бою, паралельно відбувається робота з українськими виробниками для того, щоб вони могли масштабуватися, розвиватися в Україні. Деякі такі виробники, як там Фурія, Лелека, ПДА, наприклад, які використовуються ще з 14-го року в Україні, вони взагалі законтрактовані там на рік, на 2 роки Міністерством оборони і мають системний розвиток і розуміння, що буде завтра. А як ви вважаєте, чи є от взагалі у наших розробників такі перспективи, що українські дрони будуть не тільки літати в українському небі, а й, наприклад, за кордоном, і будуть так само на озброєнні НАТО? Звичайно, це сьогодні ми з вами живемо, на жаль, під час найбільшої війни з часів Другої світової війни, коли технології на високому рівні розвитку. І ми всі з вами знаємо, що Україна – це технологічна країна, це IT-країна, у нас дуже багато кваліфікованих спеціалістів, які розробляють продукти, інженерів дуже багато. І таким чином зараз поле бою, яке ми з вами отримали, плюс компетенції, які є у розробників в IT-галузі, все це призводить до того, що активно розвивається тема БПЛА. І я впевнений, що ми маємо майбутнє, наші продукти будуть використовуватися в цьому секторі, будуть використовуватися по всьому світу. У нас є дуже багато технологічних рішень, які зараз використовують інші країни НАТО. Ми вже розробили їх в Україні, там системи ситуативної обізнаності, розвідувальні системи. Тобто мова йде не тільки про БПЛА. Україна має потужний потенціал. А розкажіть, будь ласка, більше про IT-розвиток і IT-освіту в Україні. Чому це от дуже важливо під час війни? Да, у нас до війни не вистачало 40-50 тисяч IT-спеціалістів на рік. Тобто ринок розвивався, він не продовжує розвиватися такими темпами, що не вистачає кваліфікованих спеціалістів. І ми запустили проект IT Generation для того, щоб навчити людей, які до цього взагалі не працювали в IT, тобто не мали профільної освіти, вони увійшли в сферу IT і почали працювати. Ми запустили цей проект, отримали просто велику кількість заявок, там від 50 тисяч українців, 200 тисяч заявок в різні школи, але проект був розрахований на всього на 1000 на перший етап спеціалістів. Школи додали бонусних спеціалістів. В результаті ми можемо навчити безкоштовно 2200 спеціалістів. Вони вже почали навчатися IT-спеціальностям. Але ми будемо продовжувати масштабувати цей проект. У мене попереду багато зустрічей з бізнесом. І тут у нас у Мінцифри немає бюджетних коштів на в цьому році і в наступному не буде на подібні проекти розвитку. Але ми залучаємо бізнес для того, щоб він допомагав розвивати IT-сферу. Тому потенціал великий, попит великий. Зараз вже 2200 спеціалістів почали безкоштовно навчатися у освітніх програм приватних в Україні, але потенціал великий для того, щоб масштабувати цю програму і подальшому. Пане Михайле, я вам дуже вдячний за цю розмову, за те, що ви знайшли можливість доєднатися до нашого ефіру. Гарного вам дня. Дякую вам, гарного дня. Це був Михайло Федоров, віце-прем'єр-міністр, міністр цифрової трансформації України.